друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Усіх піарників, медійників, комунікаторів, професійних і любителів мав би з'явитися нині новий гуру, приклад для наслідування. Його ім'я Валерій Федорович Залужний. Я ніколи не писала про його таланти як головкома, бо мені, як молодшому офіцеру, завідомо бракує кваліфікації, щоб їх оцінити. Але як людина з багаторічним медійним досвідом спостерігаю за Залужним і голосно аплодую, пише Олена Білозерська, далі мовою оригіналу. Впевнена, що більшість оцінили Бебі Йоду на броніку у головкома просто як мімімі, як прояв людської незапороченості генерала. Адже якого-небудь держиморду радянської школи неможливо уявити з таким шевроном. Можливо подумати, хтось це його оберіг, подарунок близької людини або чиїсь зворушливо-щирої дитини. Все так, але головне – це геніальний, без перебільшень медійний хід, не менш важливий для перемоги України. Не побоюся цих слів, ніж звільнення якого-небудь ключового населеного пункту. Противник останнім часом удався до старого як світ пропагандистського ходу з метою мотивування своїх військ і деморалізації наших. Він активно розповсюджує брехливі чутки, що Залужний, арештований, вбитий, поранений, перебуває при смерті, утік за кордон, просто зник безслідно. Відповіді на таке обов'язково має бути і у класичному варіанті. Вона теж стара як світ, зниклого діяча необхідно продемонструвати публічно. Але Залужний не той, хто діє класичними методами, він весь ходячи несподіванка. Уявімо, що воєнкори просто зафільмували його участь у військовій нараді чи зустріч з бійцями на фронті. До речі, це теж було зроблено. Це правильно, але щоб перебити ворожу пропаганду, цього замало. Бо генералам належить проводити такі наради і зустрічі, в цьому немає нічого надзвичайного, нічого такого, що привертає увагу і чіпляється за свідомість, отже такі кадри не розійдуться широко. І тут хоба, ми бачимо Залужного з мімішним шевроном, з малюнком Грогу, представником фантазійної раси, якого у фільмі захищав головний позитивний герой, і все Залужного з Бебі Йодою, на відміну від просто Залужного, не помітити неможливо. Пішло замилування, меми про Йодіну мать і все таке. Топ-новина на кілька діб, без впливання грошей, без наднапруження ресурсів, віртуозно й елегантно одним порухом росіянські зусилля в хлам. Цим не можна не захоплюватися. Так, цілком ймовірно, що Залужний вигадав це не сам. Хтось йому підказав, але в кожного командувача, президента, короля, боса корпорації тощо є безліч радників. Усі вони радять різне і несуть відповідальність за свої пропозиції. Несе відповідальність один і той, хто обрав, до чого прислухатися, а до чого ні. Ключовою є особистість лідера, який у відповіді на запропонований йому експеримент не скривився грізно, ви що, мля, з мене дебіла робите, а широко посміхнувся і показав великий палець. Випадок з Бебі Йодою не єдиний. Залужний давно довів, що вміє комунікувати, знає всі медійні прийоми і не лише не цурається їх, а, схоже, отримає неабияке задоволення. І він у нас такий, дяка Богу, він не один. Для прикладу, відоме мовчазне відео з Будановим, з якого наробили багато мемів, порівнюючи Буданова навіть із Кутом, найвищим проявом мімішності. Це та сама історія. Буданова ж теж противник оголошував то пораненим, то мертвим. І на це знайшли ось такий контрприйом. Що ж, молодці. На гібридні атаки, гібридні відповіді. Все так. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!